саме черенка. Ті в коричневі, і ті, що впали, я в 5 минут, 2 минути. А 40? 25, 300 кілометрів. Так. Опа, есть. Вона почула шпуці. 300 гривень. Тенька садити не годиться, ні? А чого не Годиться? У нас стручкова це. Ну, яка що не годиться, поки можна перепити, хочеться як посадити. Землю додати якби на гектари. Здравствуй. А по чому біла у вас? Як нам Привіт, молодіж. соняшник? 60 чи 80? Тебе є ще він? Це той має 30. Все, а то ж Чорний Олі. Колір красивий, ніжний. Так, я пробувала одну ту. Там цвіт щось. Брала. А чому ви кажете, що я буду? У мене місця мало вже для них. Все. Ні, та не буде, по 200 гривень, по 220 буде. Там 5 штук буде? Та ні, 2-5 не вліземо. Давайте так рублів 400 даємо. Желательно на